Відповідно розпорядження виконуючого обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації, комендантська година на території міста та району відтепер з 19 до 6 години ранку. Нагадаємо, що у зазначений період забороняється перебування людей на вулицях. Виключенням є працівники об'єктів критичної інфраструктури, які при собі повинні мати відповідне посвідчення. А також дозволяється пересування лише спеціалізованої техніки. Шановні прилучани, змінено час комендантської години. Відповідно розпорядження від військової адміністрації, комендантська година розпочинається вже не з 18-ї години, а з 19-ї години і триває до 6-ї години ранку. Тому ще раз прошу вас усіх дотримуватися режиму комендантської години. Зберігаємо спокій. Якщо будемо зберігати спокій, будемо прислухатися до нього, то буде усе добре. І добре буде і в місті, і в нашій державі.